як гурден заставав за наші доми. На коцелі собі я сам не платил бігная, скал біг стратил заєм, от тут летаєм всі, що мене хочеш дати. Бо ти вже на всі, що не хочеш указати, і країну западити, бай-бай. Одні навки слово прозеша на засе там, а вітрину западити, бай-бай. А ти запиши, бо ти